Підготувати захисні укриття до початку навчального року мають заклади освіти Кіровоградщини, аби учні мали змогу навчатися очно. До 12 серпня робочі групи перевірять будівлі на готовність убезпечити дітей та працівників на випадок повітряної тривоги. У разі виявлення порушень керівники об'єктів матимуть тиждень, аби їх усунути. В області функціонує 866 закладів освіти. У ста семи з яких є захисні споруди, а ще у 70 організували укриття людей у власних приміщеннях. Крім того, персонал та учні десяти закладів освіти можуть укриватися у захисних спорудах, що розташовані неподалік. Що стосується тих, які по результатам перевірки не будуть відповідати, це буде прийматися рішення індивідуально по кожному. Як вже визначалося, ті, які взагалі там є багато заходів і допоміжних, яких можна вжити. Це той самий перший поверх використати е, за, е, з врахуванням додаткових захисних е, споруд, е, мішки із ґрунтом е, і таке інше.